Нафтова пляма на Тернопільському ставі збільшилася. Забруднення водойми призвело до загибелі риби. Які причини і хто за це відповідатиме, говоримо сьогодні. І поряд зі мною начальник Державної екологічної інспекції в Тернопільській області Едуард Ференц і начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради Олег Соколовський. Вітаю вас. Вітаю, пане. Розпочнемо розмову уже за мить, а поки переглянемо відеоматеріал. Ми знаходимося на Тернопільському ставі біля тренувально-спортивної бази. Власне, тут за моєю спиною розміщений колектор, і поблизу цього колектора найбільш помітні маслянисті плями на воді. Тернополянин Віктор Дрозд сліди забруднень Тернопільського ставу побачив після прогулянки на дошці для серфінгу. Результати екологічної катастрофи. 15 хвилин походив по озеру, от біла дошка. От задня поверхня, дивіться, зразу проявляється п'ятна горючих змазочних речовин. На жаль, так. Директор водно-спортивної бази Олексій Нежегородов розповідає, нафтові плями на воді побачив ще наприкінці червня. Це вже триває практично місяць. І воно з такою періодичністю ми вже помітили після дощів, особливо після сильних злив. Витікає з колектора. Там були різні інсинуації, що то від катерів, що то хтось десь мив руки брудні. Насправді то не так. Є відео, де ми знімаємо, як з труби витікає солярка. Не просто так, там якісь частинки. Конкретно тече і по запаху чути, що це не масло, не бензин. Це дуже схоже на солярку. Не настільки зараз її багато, щоб ви мали уяву, від нашої бази і до надставної церкви вздовж берега. Ми сьогодні підходили на човні до бетонних плит тут на Циганці. Видно, там так само все вкрито тоненьким шаром оцих мастил. На зауваження, що винуватці тренери, які виходять на забезпечення безпеки тренувань на воді наших спортсменів, це вони винуваті в цих маслянистих плямах, то я скажу, що це, цього бути не може. Тому що всі тренери ходять сьогодні на японських моторах чотирьохтактних, в яких йде для пального чистий бензин, і взагалі там масла немає, а тим більше не могла взятися солярка. Це колодязь поблизу насосно-каналізаційної станції. А це відстійник відпрацьованих мастил. З тонами відпрацьованого мастила, який ніхто не знає, куди він дівається, розумієш, по великому рахунку. От ідемо, покажемо. Так, відкриває ці люки і показує, що робити. Ми поспілкувалися з майстром очисних споруд Анатолієм. Той люк повний був води. Я не знаю. А що таке могло статися? Не було, а тепер... Не знаю і ніхто нічого. Держінспектори намагаються зв'язатися телефоном з керівником об'єкта, однак той поза зоною. Поза зоною. Дорог Миколаївич, нормальний чоловік. Абонент поза зоною досягнений. І що ми робимо? Вивчаємо ситуацію, що склалася, і будемо досліджувати, і будемо встановлювати, звідки проводився розлив. Отож, ми побачили, яка ситуація на Тернопільському ставі. Хочу у вас запитати, насамперед звертаюся до вас, пане Едуарде, що наразі відомо з нафтовою плямою на Тернопільському ставі? Ну, відомо, що нафтова пляма була. Підтверджено інструментально, що це дійсно сліди нафтопродуктів. Залишилося знайти джерело забруднення. Орієнтовно в період опадів показали, от якраз в сюжеті ми бачили, де вчора заходили наші працівники на перевірку суб'єкту господарювання. Це дистанція водопостачання та водовідведення ПрАТ «Українська залізниця». Сьогодні був особисто там. Сьогодні були вже всі посадові особи з технічними проектами, з картами, де ми обстежували сьогодні. Дивилися, піднімали кожний люк. Те, що було показано, це там повністю є технологічний процес, який говорить, що дійсно там на тому підприємстві і в попередніх підприємствах утворюються нафтопродукти. Територія така їхня і для того і призначена. І ремонтувати тепловози, вона частково там забруднюється, пісочком посипається. Потім дощові води разом з цими нафтопродуктами, Олег Іванович показував, там потрапляють у бензомасловловлювач, що таке велике, де там збирається. Після того
того, після системи очистки, вони потрапляють на каналізаційну насосну станцію цього підприємства, яким заключено договор з комунальним підприємством «Тернопільводоканал», і ці фактично стоки, можливо, вони чуть-чуть і замаслені зверху з пленкою, але ці стоки йдуть тільки на очисні споруди «Тернопільводоканалу». Жодної труби, жодного підходу, щоб вказувало, що від підприємств залізниці йшли скиди в Тернопільський став, цього немає. А тому ми будемо роботу щодо виявлення фактичного джерела забруднення, бо говориться, що в дощ дійсно бачить, дійсно йдуть такі плями і сліди, і специфічний запах. Ми ці роботи будемо продовжувати спільно, будемо досліджувати. Ще нам працівники залізниці показали, в принципі, кажуть, от один із прикладів, коли перед тим, як був дощ, їхав автомобіль доверху, вдарився, в нього тріснув картер, вилилось приблизно літра, друга масла. Це все, воно з дощами, так само воно без очистки, все, що з доріг, воно все попадає в Тернопільський став. Тому проблему треба шукати, в принципі, не допускати і щоб хтось дозволяв собі забруднювати дощову каналізацію такими відходами нафтопродуктів. А ще крім того, насамперед, треба думати над тим, як забезпечити відвод цих дощових вод поза Тернопільський став, або якщо в Тернопільський став, щоб вони потрапляли, то перед тим треба зробити локальну очистку. Це роботи вартісні, це роботи не на один день, але їх треба робити для того, щоб дійсно нас став. Ми знали, що ми можемо зайти купатися, що там чистенька вода. А зараз поки що це така ситуація є, що в Тернопільський став йде 4 потужних скида дощових вод, а звідти в Тернопільський став попадає все, що завгодно. У Тернополі створена комісія, яка працювала над цією проблемою, зокрема, щоб дізнатися джерела забруднення, що наразі відомо? По-перше, хочу подякувати екологічній інспекції. Вони зразу відкликали, зразу зреагували, дали свою людину в комісію. Ми фактично потужно працювали 3 дні. Робота продовжується. У нас є багато версій. Відкидаємо поступово кожну версію як недієву. Я думаю, рано чи пізно ми знайдемо джерело забруднення. Не відкидаємо і поверхневе забруднення, яке відбувається час від часу, тому що не забуваємо, що йшла сильна злива та так званий тропічний дощ, який зливає все. Тобто всі плямки, які були, все нараз збирається. Ця проблема також є. Але все-таки і шукаємо, можливо, джерело забруднення, яке все-таки десь знаходиться в цій зоні. Продовжується робота комісії, продовжується. Ми спільно працюємо з професіоналами. Так, я думаю, що ці організації або це джерело дає, рано чи пізно ми його вичислимо. На даний час наше завдання не допустити, щоб продовжились далі скиди. Тому в нас на дощових колекторах є 2 менсомасловлювачі, які вже переповнені повністю. До речі, на даний час вже ми терміново будемо їх очищати. Повністю заберемо, щоб вже з них не йшло додаткове забруднення. І скажу, що крім цього, от зараз нас пройшов тендер, виграла львівська фірма, будемо ставити відповідні такі міні-очисні споруди на Галицькому колекторі, виділено міською радою 1 мільйон гривень. Будемо ставити, щоб і в подальшому на кожний колектор будемо ставити такі споруди, щоб максимально забезпечити зупинку цього бруду. Скажу відверто, що повноцінні очисні споруди неможливо поставити, наприклад, такі, як на водоканалі, але максимально, що дозволяє в цих умовах, ми це зробимо. На даний час, от скажу відверто, подякувати забудовникам, які пішли, щоб зремонтувати дощовий колектор по Галицькій, треба біля понад 200 мільйонів гривень. Ясно, що ні один міський бюджет цього не потягне. І тому забудовники відкликалися на цю проблему, і зараз по співфінансуванні ми думаємо, що цей колектор повністю відремонтуємо і влаштуємо його так, щоб забруднення мінімізувати, скільки це можливо. Його повністю не забереш, тому що це треба будувати потужні очисні споруди, які можливо таки збудувати десь там на водоканалі. Ви на кожному колекторі такої споруди не збудуєте. Але процес іде, ми розуміємо, що це головна перлина нашого міста, так, і вона не може бути брудною. Знаєте, є такий вислів, файне місто брудне не буває. І його треба дотримуватись. Тому, я думаю, співпраця з екологічною інспекцією потужна. Там знаю давно багатьох людей, професіонали. Я думаю, що ми цю проблему вирішимо. І все ж таки, до якої версії щодо джерела забруднення ви наразі схиляєтеся найбільше? На даний час мусить бути десь збір
ємкість або і то в чи іншому вигляді мазуту або соляри, яка дає оці, можливо, поверхневі скиди, які переходять в дощовий колектор. Ну, ця версія, ми думали все-таки, що от тільки що Люба Гадовська показувала, ну, екологи перевірили, не підтвердилось. Так, вони дали свій висновок, що все-таки це не тут. Будемо шукати далі. Директор водноспортивної бази Олексій Нижегородов розповідав, що проблема вже є упродовж місяця і пляма нафтова на ставі збільшується. Я попрошу режисера показати нам відеоінформацію, а хочу, щоб ви, пане Едуарде, розказали, що відбувається з цією плямою упродовж місяця. Пляма, та, що вже утворилася, дійсно було перше 1000 квадратних метрів, потім ми нарахували, стало 3000 метрів квадратних. Можливо, воно ще більше, це така вона може рухатись. Ну, до якогось розміру ми прийшли. Стоїть питання далі, що не то, що думати, хто ще забруднений, треба питання, в першу чергу думати, як вже зараз локалізувати це забруднення. Для цього є водний кодекс, яким передбачено, що в відповідності до пункту 5 статті 10 цього кодексу органи місцевого самоврядування зобов'язані ліквідовувати наслідки забруднень, аварій, забруднень, залучаючи при цьому інші підприємства, установи і організації. Тому в зв'язку з цим 24 липня ми направили припис Тернопільському міському голові, щоб ці заходи здійснити. А далі ми можемо запитати Олега Івановича, чи роботи розпочаті, чи щось вони приймали з цього приводу якісь рішення. То що наразі можете сказати саме з цього приводу? Ми слідкуємо за плямою. Пляма зараз суттєво зменшена. Да, ми тоді, коли робили заміри, це було найбільший тоді скид. Зараз це вже суттєво менше. У нас, які є зараз, не стільки вже пляма величина, вона вже пішла по руслу, її вже практично вона вже зникла. У нас є ще залишки біля берега і залишки солярки біля берега. Що, а оскільки балансоотримувач Тернопільського ставу є об'єднання парків, то спілкування з парками, значить, ми оперативно постараємося цей весь мазут зібрати. Щоб, є проблема яка? Тому що поверхнева, оця от, попробує, якби це було внутрішнє, то засунули би трубу, так, викачали. А от як забрати зверху? Трошки є проблема. Але на даний час, я ще раз кажу, проблема, якби сама природа вирішила, немає. У нас вже, от ми зараз останні, що ми проїжджали по ставу, вже цієї плями немає. Ну, по-перше, дощі, вони прискорили рух течії і так далі. Це все зникло. І не забудьте, що ми різко, щоб цю проблему зняти, ми різко підняли рівень води в ставі. Чому? Тому що чим глибше став, тим більше кисню, тим менше мору риби і так далі. Тому нам дали роз'яснення екологи, ми підняли різко рівень води і фактично цей поверхневий скид, і відбувся поверхневий скид, і воно все зійшло. Тобто на даний час вже, якщо дощів вже не буде, то скиду такого не передбачається. І ми локально ці всі питання будемо вирішувати. Але є проблема, що буде далі, коли наступний дощ. От тут треба вирішувати. І ми поки що чіткого джерела забруднення не знайшли. І надіємося, що все-таки буде це вирішено, тому що ну, не будемо вже ми кожен раз надіятися на ці речі, і все-таки якось треба це нам питання вирішити. І користуючись нагодою, прошу до тернополян. Якщо хтось тернополян знає, а в нас же дзвінки поступають, до речі, з різних там підприємств, які не мають відношення, до речі, до цього, люди дзвонять, от бачили там, до тернополян. Ми всі є мешканці цього міста, це єдина громада. Просимо допомоги. Хто десь бачив, якісь, можливо, проблеми, ми будь-яку версію будемо розглядати. До нас дзвонити 52-58-48. Ми зразу зреагуємо. Допоможіть нам знайти проблему. Ще хочу сказати, що, в принципі, з нами домовлено моніторити став фактично кожен день. Дивимося, особливо в період дощів, ми особисто виїжджаємо, дивимося і по гарячих слідах будемо шукати. А які наслідки цього забруднення наразі є? Що з рибою? Ну, ми виявили 26 числа, в першій половині дня, виявили загиблими 424 штуки водних ресурсів. Там був корм, то що зарибнений був і карась. Від чого вони загинули? Можливо, і від тих нафтопродуктів, можливо, інша якась причина. Ми продовжимо уже за мить, а поки переглянемо відеокоментар. Попрошу режисера нам його підготувати.
Насправді, по Тернопільському озеру, яке ми тривалий час досліджуємо, було чимало труб. Частина труб була утилізована, тобто запломбована, і зараз витоки не здійснюються. Але в нас є так звані дощові колектора, ці лівньовки, тобто їх на Тернопільському озері знаходиться таких проблемних три. Тобто перший, якщо потече зверху вниз, це з сторони Білої, від території Кубайного заводу витікає приблизно таке саме. Слідуючий цей колектор, який зараз є проблемний, напроти нього знаходиться якраз територія залізної дороги, тобто там, де всі поїзда, то, скоріш за все, воно витікало звідси. І третій – це рудка. Тобто, чому відбулося цей злив? Бо маса води, забудованість щільна. І в екологічному законодавству прямо в озеро воно витікати немає. Тобто, мало би бути утворені локальні очисні споруди або направлено на переробку на очисні споруди. Цього немає. Це є пряме порушення природоохоронного законодавства. Тобто, в принципі, було б добре запитати екоінспекцію, ну, як вони збираються вживати заходів. Щодо, бачимо зараз, самого штрафу, то штраф буде, нараховані збитки 11 гривень. 11, не 11, 1000 гривень, там, мільйон ми не могли нарахувати. Кого штрафувати? Тобто, виходить так, що навіть екоінспекція оштрафує комунальників, чи оштрафує водоканал, це виходить, що міська рада з одної кишені штраф переставить в другу кишені, але сама міська рада не буде оштрафована, тобто воно нічого не дає. По вжиттю заходів велику роль може зіграти тільки введення припису і контроль екоінспекцією по цьому припису, наскільки вони його виконають. Тобто за невиконання припису вже є штрафні санкції, за невиконання припису можуть зупинити господарську діяльність, але кого зупиняти, якщо на балансі ні в кого ці труби не стоять? Тобто станом на сьогодні це не є секретом ні для кого, ні для мера, ні для там комунальників, ні водників, на балансі ні в кого ці труби не стоять. Тобто, навіть що зараз притягувати до відповідальності, немає кого. Тобто, будинки розбудовуються, будинки в нас, ну, багато, бачимо, щільність забудови зростає, але, на жаль, як видає міська рада технічні умови, тобто підключення того самого будинку, і розуміючи, що немає балансу утримувача, і немає системи водовідведення дощової, ну, на це ніхто не зважає. Тобто, тут комплексне питання, і треба підходити його з розумом. Наразі хочу звернути увагу на питання відповідальності за порушення. Тобто йшла мова про 11 гривень. Що з цього приводу можете сказати, пане Едуарде? З цього приводу дуже давали різні коментарі в багатьох статтях. В принципі, як говорити, це стосувалося площі 1000 метрів квадратних. Таку площу дає розлив пів кілограма нафтопродуктів, це передбачено методикою, за пів кілограма нафтопродуктів в озері саме така сума збитків і була порахована. І нема чого дивуватися, вона порахована на підставі методики. Порахована, якщо би було вилито в Тернопільський став тона нафтопродуктів, то збитки би становили 28 тисяч гривень. Тобто рахували все так, як положено. От бачите, тут тільки одне. Водам це означає, що в воді, фактично пленочкою, яка має товщину менше 1 мм, не завдано таких значних серйозних збитків. Проте водним ресурсам живим завдано збитки, і там сума зовсім інша. Там сума була 519 тисяч гривень за тих 424 екземпляри. От така ситуація. Загалом, що буде відбуватися далі, хочу, щоб ви розповіли. І так, як вже пан Олег Соколовський зазначав про те, що буде, як піде дощ сильний. Якщо піде дощ, ми будемо бачити знову такі сліди нафтопродуктів, такі потужні, значить, це, звичайно, буде сигналом для того, що дійсно є якесь джерело забруднення, якесь є серйозне джерело забруднення. Якщо це просто будуть йти дощові стоки, то що змивається з вулиці Новий Світ і інше, з деяким забарвленням нафтопродуктів, це означає, що це все змивається просто з дороги і попадає, і потім воно розпливається у вигляді якоїсь великої плями. І, пане Олег, як працюватиме далі комісія? Ну, повністю підтримую пана Едуарда. Значить, тільки буде дощ, обов'язково двоє з ним вийдемо, не там візьмемо з собою фахівців, прослідкуємо ці речі, тому що показало, що саме в дощ треба ці речі робити, після дощу вже не видно. Комісія це постановила. Тому, якби буде йти дощ, тоді ще раз запросите нас на програму, і ми вам розкажемо, що відбувається. Або зараз підтвердимо, або заперечимо ті факти. І що наразі порадите тернополянам? Наскільки безпечна зараз водойма Тернопільський став? Щодо рибалки, я думаю, риба далі продовжує жити, рибалити можна. І якоїсь шкоди водним ресурсам фактично такої не завдано. От, напевно, рибаки зараз сидять на місці, якщо вони зловлять рибу, то я не думаю, що вона буде пахнути
солярові чи ще чи. Можу здавати, що завдяки пану Едуарду ми підняли різко рівень води, кисню суттєво збільшилось, площа озера збільшилась, і відповідно те, що скинуло, воно не завдало тої шкоди, яку можливо мало бути. То ми оперативно зреагували, розумієте? І зараз на даний час ще дощ допоміг, який наситив киснем, річка, озеро швидше пішов рух води, і зрозуміло, що це все розбавилося, вийшло. Але ми не заспокоїлися. Це добре, що так відбулося, да, і все. Ми зараз вже починається спека. І ми виходимо зараз, обіцяє чуть ли не 40 градусів жари нас чекає. Тому будемо дивитися і на всі можливі варіанти. І спека, і дощ. Ясно, що став на контролі як міської ради, так і вуличної інспекції. І я думаю, що спільно ми все-таки цього чорта подолаємо. В принципі, проблема вона залишається. Якщо воно і пішло, то воно далі по річці кудись пішло, десь його треба далі ловити. А тому, якщо такі випадки вже будуть подалі, ми це їх побачимо, то все рівно будемо разом думати, яким чином моментально впливати на то і локалізувати це забруднення саме на Тернопільському ставі. Не чекати, поки воно піде, а вже вживати якісь дії тут. Будемо разом. Тож я дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з начальником Державної екологічної інспекції Тернопільській області Едуардом Ференцем і начальником управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради Олегом Соколовським. До зустрічі в ефірі. До зустрічі. До побачення.